А сам президент говорил сегодня о судебных новациях. Выступая перед рабочим коллективом Черниговского университета, Петр Порошенко заявил, что в этом году заработает Верховный суд и конкурс уже на финише. А вот для создания суда антикоррупционного глава государства призвал нардепов сформировать рабочую группу и разработать специальный законопроект. И потом не затягивать с его рассмотрением. По мнению Петра Порошенко, здесь важно единство. Документ должен устраивать и провластные, и оппозиционные политические силы. Как найшвидше напрацювати узгоджений законопроект, який здатний здобути підтримку всього складу Верховної Ради. Бо лише цей шлях є єдиним можливим. Але я ні в якому разі не хотів би, щоб це питання використовувалося як предмет політичного піару чи політичних спекуляцій. Бо річ не в тому, хто повісить на себе лаври, а питання в створенні справді ефективного, незалежного судового органу, який спеціалізуватиметься на боротьбі з корупцією та допоможе пришвидшити розгляд справ проти корупціонерів.